передаємо нашим Збройним силам України. Чергово хочу подякувати колективу виконавчого комітету Смілянської міської ради, які за кошти придбали авто. Передаємо 110-й бригаді. Хочу подякувати хлопцям за їхній патріотизм, за їхню стійкість, за те, що боронять нашу країну. Ми відносно в мирній Смілі, в мирному місті можемо проживати. Тому надалі продовжуємо також рухатися. Закликаю всіх волонтерити, закликаю всіх допомагати Збройним силам України, наближати нашу перемогу. А хлопцям хочу побажати живими, здоровими, разом зустріти перемогу.